Котики. Чорні та не дуже. Всім підійдуть штани Хелікон МВДУ Панс. Чудові чорні штани моделі МВДУ. Тканина Ріпстоп. Укріплені коліна. Кишенька на штанцях знизу. Велика, глибока, з двох сторін. Знизу регулюється резинкою. Коліна укріплені. Кишені укріплені також подвійною тканиною. Зовнішні кишені на гудзику. На двох гудзиках. Застібається на ліпучку та блискавку. Між ножками вставка нейлонової тканини для того, щоб коли ви присідаєте, штанці не тріснули між ногами. На попереку нейлонова вставка, щоб коли ви нахиляєтеся, ваші футболки та кофти не висмикувалися зі штанців. Гарно сідають по фігурі, чудово служать, прекрасно носяться, підходять для літньої пори. Всі розміри.